Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. Мене звуть Наталя. В мене сьогодні буде розповідь про мій джемпер з коміром поло, який я собі зв'язала зверху. Починала з коміра і далі вже звичним регланом вниз. З чого буде складатися моє відео? В першій частині буде, що саме я планувала зв'язати. В другій частині я розкажу, що в мене не вийшло, скажімо так. І вже буде потім, що насправді вийшло з технічними характеристиками в сантиметрах. Чому в сантиметрах? Тому що пряжа бобінна, ще й стокова. Але все одно я вас зорієнтую, тому що ви бачите цей джемпер на мені. І я скажу, що для цього джемпера я хотіла вільну посадку. І в мене, наприклад, на стегнах я собі планувала зразу, що це в мене буде мій об'єм стегон плюс десь 12-14 сантиметрів. Я зробила зразок в пряжі. Пряжа, я фотографію тут виведу, як вона називається. Так, я її, як я казала, купила в магазині, в стоковому, бобінна пряжа. Але хочу вам сказати, що я таку пряжу бачила і в інших магазинах. Тобто вона наче стокова, але вона продається. І про саму цю пряжу, а особливо про прання, дочекайтесь, буде далі. І це важливо, до речі. Є в мене відео саме по петельно, як я прив'язую цей комір від початку і вже до цього моменту. Так? По петельно, і я розповідаю, як я робила там заміри для того, щоб в мене все зійшлося. Я планувала так і в'язати зверху з цільним таким коміром. Так, це був комір не в кишеньку, тобто такий більш лінивий варіант, і я там все це показую. Так? Далі в мене просто йде розподіл на реглан і в'яжу його вниз з урахуванням того, що по стегнам в мене повинно бути плюс 12-14 см до об'єму. В принципі, я так і зв'язала його, він в мене так і є. Єдине, що сам рукав я планувала, що він в мене буде 7 восьмих, тобто це ось такий десь, ось так. Ну, в спущеному вигляді він в мене буде десь ось так, так. І він в мене має бути оцей манжет широкий, тобто я не дуже буду звужувати. Я планувала, що він буде 15 см сам манжет, це половина. Тобто по колу це 30 см, а половина 15. І всі заміри я буду казати в половині, бо мені так буде зручно, я далі буду там креслення показувати, щоб ви розуміли, що це на пів об'єм. Тобто 15 см отут повинна бути ширина манжети. І так я, в принципі, перший раз я так і зробила. У мене був майже прямий манжет. Я після ліктя зробила 3 зменшення по 2 петлі, і потім я 4-5 петлю прив'язувала 2 разом, і таким чином я зменшила петлі. І далі в мене був сам манжет узором вафлі 6 см. Але коли я його зробила, і в принципі мені манжет сподобався, але коли я вже його одягнула, то мені саме як для поло, саме як для поло він не сподобався. Тобто сам манжет, він гарний. І навіть оця довжина 7-8 мені сподобалась. Але от як для поло, воно наче аж занадто романтично. Я вирішила прибрати цю романтичність, тобто цю призібраність. Ага, я не тільки підзібрала, я ще й перейшла. Тобто я в'язала спицями 3,25, а перейшла я на спиці 2,5. І оця моя призібраність така, вона наче була тут лишня. Я перев'язала вже без призібраності, тобто я розпустила і зробила всі зменшення
від початку до кінця і залишила так само 7 восьмих довжину і 15 сантиметрів отут. Але коли я вже поміряла, мені не сподобалась саме довжина. В такому форматі рукав мені не сподобалась саме довжина. У мене зріст 1,60 м. Ще до мого зросту такий підстреляний якийсь рукав. Тобто, коли він був такий більш об'ємний, з такими м'якими складками, він якось гармонійно виглядав. От саме в цьому варіанті він мені не сподобався. Я його знову переробила, я його зробила подовженим, вже таким нормальним. Нормальним я його зробила, бо зразу, коли я прала, я бачила, що він трохи розходиться, він стає більше. І я зв'язала так до кісточки, отак. І, тобто, мінус 2 сантиметри, він після прання трохи потягнувся. І, в принципі, це такий повноцінний в мене зараз рукав. Мені це подобається. Я по технічним характеристикам скажу трошки пізніше, там все буде. Трохи не 15 сантиметрів, в мене тут менше, там 13,5, здається, вийшло. На півобхват, так? На півоб'єм. Це що стосується рукава. Що скажу по самим регланним лініям. Регланна лінія в мене 30 сантиметрів, плюс там десь 1,5 сантиметрі сам підріз, і плюс після прання трошки потягнулося. Я навіть думала, що більше потягнеться, але пряжа, вона розтягнулася, але не дуже. І в мене вийшов десь 32,5 ця регланна лінія, не більше. І ось так це виглядає. Так. По довжині знизу. Так, по довжині знизу, ось так, я вам покажу. Так, спереді в мене 59 сантиметрів і трошки більше, тобто я робила за рахунок укорочених рядів, я робила в мене там майже 2 сантиметри різниця. І дуже зручно, мені так подобається, як це виглядає. Так, поверну все назад. Так, попередніх відео, бо це прям серіал в мене з цим джемпером, я розказувала, що мені подобається от така футболка, яку я в'язала, саме тим, що вона достатньо вільної посадки. І коли я задумувала цей джемпер, я, в принципі, орієнтувалася на оцю велику вільну посадку. Що у цій пряжі дуже великий вміст та крилу, ще й тому я хотіла, щоб все було достатньо вільно для того, щоб повітря там гарно циркулювало, щоб мене не парило. В мене тут достатньо тому широкий рукав і манжет, і все тут внизу теж достатньо вільно. Так, тепер пропоную поговорити більш предметно. Значить, за комір, як я його прив'язувала, залишу посилання під відео. Я в тому відео, на яке я вам залишаю посилання, воно наче влогове, але я там зроблю тайм-код, і ви зможете, щоб не використовувати свій час, просто туди клікнути. Значить, там буде окремо, як я розраховувала комір, скільки набирати, так? І вже потім таке практичне, як я його в'язала. Далі, значить, я робила тут ось такий візерунок, він наче більш плотніший, так, тут три петлі в мене, саме край такий більш товщий я зробила, і потім іде візерунок вафля, комір мій весь зв'язаний візерунком вафля, також в мене зв'язані манжети і низ мого виробу. Як закрити, так на закриття я також залишу посилання. Це закриття з потовщеним краєм, не голкою, а спицями. Край потовщений. В цьому випадку він навіть дуже, дуже нормально тягнеться. Хоча в іншій пряжі, от, наприклад, в бавовні, він в мене не дуже тягнувся. А от у цій пряжі він наче в мене якийсь м'якіший вийшов.
знов таки скажу, посилання залишу. Така шпаргалка, на як розрахувати всі, ну, скоси, коли ви там робите скоси, наприклад, по рукаву, так, чи ще якось. Я теж залишу таку ж відео на посилання на таку ж шпаргалку, шпаргалка відео, так, як розраховують. Так. І тепер вже будуть такі технічні характеристики цього виробу. Значить, про горловину ви все зрозуміли. Я намагалася тут зробити якомога більше під горло. В мене тут, якщо отут от виміряти, в мене тут 47 сантиметрів. От від цього краю до цього краю 47 сантиметрів. Глибина отвору в мене ось саме тут 7,5 сантиметри. І довжина мого коміру, навіть після прання, вона не зменшилась, 5,5 сантиметри. Довжина регланної лінії після прання в мене 31 сантиметр. Так? І 1,5 сантиметри – це в мене сам підріз. Тобто в мене десь 32,5 так, сантиметр. Сам підріз в мене 7 петель. Тут. І я робила для того, щоб мені було зручніше при пранні його викладати, щоб воно там не косило і все таке, я робила тут одна петля просто виворітня до самого низу, і потім вона так пішла туди в резинку. Ну, це не резинка, це узор вафля. Так. Я тут робила асилует, і в мене тут три лінії додавання. Тобто по одній петлі з двох сторін і з тієї також я додала петлі. Раз, два, три. Я прив'язала в мене тут 6 сантиметрів і почала додавати. Тобто це ще до талії я почала вже додавати. Оця середня лінія – це якраз вже талія. І трохи нижче вже після талії. Тобто десь от по 5,5, 5-5,5 сантиметрів в мене от ідуть оці додавання. Так. І вже закінчимо про низ. Так. В мене попереду, якщо там, де я не попереду, тобто я робила отут подовжену спинку, але там, де я не робила подовжену спинку, попереду в мене від плеча до оцієї лінії в мене 59 сантиметрів. А якщо вже від плеча по спинці, от там, де я робила вже ці укорочені ряди, то в мене буде 61-61,5 там, отак, сантиметрів. Так. Як в мене тут, значить, три точки я робила, так? В мене тут, десь отут я робила, потім до цього, до бокового згину, так? І вже після бокового згину. Тобто після бокового згину 18 петель, тут я майже робила там за три петлі до бокового згину, і від цієї точки знову 18 петель. От так я розподілила. І тепер я розкажу трошки по цифрах. Значить, я набирала 121 петлю, це за моїми розрахунками, так? Мінус 2 петлі, це я по коміру робила один раз, і другий раз прибирала 2 петлі і 2 петлі. І в мене залишилось 117 петель. Я робила полурезинку. Я вам хочу сказати, що я от там в тому відео розказую, що там міняється номер спиць з 3,5 на 1,7 я міняла. Але по факту я вам скажу, що якщо б в мене було, наприклад, тут спиці 4 см, я б спокійно могла робити оцю полурезинку спицями номер 2. Тобто на 2 розміри я б міняла спиці, і це було б дуже чудово. Ще такий момент, хочу саме про комір сказати, що якщо що, то взагалі-то можна, ну от, наприклад, в мене не можна на 2 номери спиці номер 1 я б не в'язала би, бо це я просто не, це, ну, просто фізично б не змогла б, мабуть.
можна отут перед полою резинкою, просто перед полою резинкою можна зменшити кількість петель. Тобто зменшити, просто прив'язати десь по дві і вже потім перейти на полу резинку. Так теж можна. Я зрозуміла, що тут можна робити, в принципі, все, що завгодно. Тобто для мене це вперше. Я таке робила. Ну і от тепер я знаю, що таке робити можна. Таке робити можна. Так. І тепер далі, значить, в мене 117 петель, і я їх так розподілила. 41 по спинці, в мене 12 петель на рукави, і по 26 петель це перед, разом з цими петлями, разом з потовщеним краєм, з усім цим, в мене тут по 26 петель. Так? І я тут робила розток, дві точки розвертання в мене в першій половині рукава. Так? Тобто, тут в мене початок ряду, я прийшла сюди і на спинку, знов сюди і на спинку, вже потім наперед і пішла вже з цієї сторони робити те саме, туди-сюди, туди-сюди, і вже потім я робила ось, ну, як розток, так роблять. В мене тут аж 6 точок, я робила 2 петлі, і на цій другій петлі розвернулась. Тут дві петлі, розвернулась на другій петлі. Знову дві петлі, на другій петлі розвернулась, дві петлі, на другій петлі розвернулась. Тут в мене теж, в принципі, дві петлі крок. Тут в мене трошки більше, я робила десь 3, десь 5. Я вже так теж не пам'ятаю, вже точно. Так. Ось таким чином я розподілила. Так, коли я вже поділила на рукав і тіло, так, в мене по рукаву разом з петлями підрізу 92 петлі. Тобто це ширина рукава 18,5 см. Так? 92 петлі. І по 2 петлі я прибрала ось тут, коли я вже почала по колу в'язати. Ага, хочу вам сказати, що я в'язала спицями номер 3, а коли я перейшла і комір також, я в'язала спицями номер 3 і лицеву гладь, ой, отут я теж в'язала спицями номер 3, але коли я вже перейшла по колу в'язати, я перейшла на спиці 3,25. І тепер в мене тут ширина 18,5 сантиметри, так, я в'яжу спицями 3,25 і прибрала ось тут, де в мене підріз, я прибрала 2 петлі і 2 петлі зразу, так, і далі я прив'язую 14 рядів без зменшення, потім я зменшую, от в мене висить тут маркер, із двох сторін тут одну петлю зменшила, тут одну петлю зменшила, прив'язала ще 10 рядів, знов зменшила одну петлю і одну петлю, а далі я прив'язую в кожному сьомому ряді я зменшую петлі, в кожному сьомому ряді я зменшую петлі 9 разів. Я таким чином виходжу на 64 петлі, так, і переходжу на спиці 2,5. Ой, я написала 2,25, 2,5. Я переходжу на спиці 2,5 і вже в'яжу узор вафля спицями 2,5 на 64 петлях до самого кінця, і в мене так виходить 6 см. І тут я прив'язала, в мене тут 12 рапортів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І далі оце закриття, на яке я вам залишу посилання. Значить, по сантиметрах, так? Значить, тут в мене 18,5 сантиметри. До того, як я перейшла на манжет, на спиці 2,5, в мене було 14,5 сантиметри. Далі я перейшла на спиці 2,5 і вже роблю цей узор
Вафля, і в мене тут вже 13,5 см, і так я прив'язала 6 см і закрила. Так, здається, тут. Ага. Довжина до манжету в мене 31 см. Плюс 6 см самого манжету. Ну, ось так. І ще скажу, що так як тут змінювала розмір, так, значить, в мене в готовому виробі від підрізу до підрізу 59 см, це на пів об'єм. І по стегнах теж на пів об'єм в мене 62 см, це в готовому виробі. І так скажу, що в мене по грудях це до моїх об'ємів плюс 7 см до моїх об'ємів, так, по грудях. Теж на пів об'єму, так? Тобто 7,7, 14 см загалом плюс. А по стегнах в мене по 6,6, тобто 12 см плюс. Отак. Тут 14 десь, тут 12. Так, і по регланній лінії по збільшенню петель, тобто по додаванню саме. По-перше, теж в мене був перший варіант, регланна лінія була досить маленькою, тобто був маркер висів, із петлі попереднього ряду з однієї сторони маркера, з другої я робила додавання. Коли я вже, у мене там була смужка така, яка мені не сподобалася, я перероблювала, то я вже переробила і регланну лінію, я її робила, зробила більш розмитою, тому що в цій пряжі вона, та попередня, була, ну, мені не дуже подобалась. Більш розмита, вона мені більше подобається. Так? Тобто маркер, одна петля з однієї сторони і з другої сторони, яку я не чіпаю, і вже з другої петлі до маркеру і перед маркером я роблю з петлі попереднього ряду додавання. Також залишу відео, як це робити з лицьової петлі і зі зворотньої петлі, тому що далі в мене пішли нерегулярні додавання петель. Так? Значить, я прив'язала 7 см, і ці 7 см я додавала петлі в кожному другому ряду, і в рукаві, і попереду, і по спинці. Так? Після 7 см я по рукаву перейшла в кожному третьому ряду, я роблю додавання, попереду по спинці продовжую в кожному другому. Прив'язала 16 см. І тепер вже я і попереду, і по спинці теж перейшла на додавання в кожному третьому ряді. Але якщо отак от подивитись, тут не видно, тому що, в принципі, оця регланна лінія, вона абсолютно розмита, і тут немає цих таких ніяких, ну, візуально не видно, що я там тут так робила, тут сяк. Ось така ця пряжа. В мене було її 350 грамів. Я взагалі думала, що таку пряжу мені потрібно буде якийсь підмот. Я там довго розповідала в попередніх відео, як я підмоти шукала. Але настільки якась пряжа, знаєте, ну, вона об'ємна. Я нормально зв'язала спицями номер 3. І щільність, вона достатньо гарна така щільність. Вона не дирява. Ну, мені подобається, тобто вона тримає форму, ця пряжа спицями номер 3, 3,25, от взагалі зовсім, ну, досить добре. Я в'язала зразок, прала його і так побачила, що щільність після прання змінюється. Так, і тепер я вам розкажу страшну історію про прання. Страшна історія в чому? Тому що я зв'язала весь джемпер. Я його поміряла, він мені дуже сподобався, все було чудово, все по ширині гарно, рукави гарні. І все, наступний етап – це прання, вже, так би мовити, завершення. Але хочу вам сказати, що перед тим, як я закінчувала цей джемпер, тобто я зв'язала вже комір, все зв'язала, рукави в мене були, і я закінчувала, я дов'язувала тільки низ, тобто мені залишився там трохи прив'язати і резинка.
І от у цей момент я помітила, що в мене отут на пальчику така смужка від пряжі з'явилася. Тобто я весь джемпер в'язала, в мене нічого такого не було. Я дуже здивувалася, тому що я зв'язала повністю все, майже. І тільки під кінець в мене з'явилася оця така синя мітка. Я зрозуміла вже, що, звичайно, прання буде нелегким. Я, коли вже я занурювала цей виріб в воду, то я вже це розуміла, і я градуси великі я не робила, в мене була ледь тепла вода. Я її занурила, і вода стала просто чорно-синя, така, причому дуже густа і дуже-дуже темна, ну просто чорна. Не те, що там трішки і майже просто, ні, вона була густа, чорна, чорно-синя така вода. Це була перша вода, потім така ж була друга, ну третя вже може була трошки інша, але все одно достатньо темна, достатньо чорна, достатньо густа. Я вже потім згадала і про оцет, тому що треба було щось з цим робити. Я вже бачила, що просто катастрофічно, тобто весь колір просто злазить. А оці жовті смужки, вони, я вже побачила, що вони жовтими не будуть такими яскравими, як були. І, до речі, знаєте, що ще? Оцей такий рожево-бузковий колір, він теж дуже потьмянішав. Голубий і такий зелененький, він наче ще нічого, але оці кольори, вони якось дуже зійшли. Жовтий, мабуть, просто він наче запачкався. Так. Ну, це такий в мене був шок, і я не очікувала. В мене була, я колись розповідала про пряжу Місоні, теж вона бабінна. Я вже не пам'ятаю там склад, але там теж акрил з вовною, і там дуже яскраві відтінки. Пряжа дуже гарна, вона зараз багато є де в магазині, але вона, от прання в неї теж таке. Але не таке, бо Місоні мене, там, в принципі, кольори потьмянішили, але не настільки. Тобто Місоні – це просто квіточки порівняння з цією пряжею. Ось так. Тим більше мене, знаєте, що засмутило, що весь процес, він був якийсь легкий. Навіть оце перев'язування мене якось не напрягало абсолютно. По-перше, те, що, в принципі, мене найбільше тут бентежило, це саме комір. Але саме він в мене зразу якось він пішов, я його не перев'язувала. Я перев'язувала вже оцю смужку, яка в мене там вилізла, така з однієї сторони жовта була, а з однієї сторони так. До того, як я по колу стала в'язати, в мене тут вилізла з однієї сторони жовта смужка, з іншої сторони така голубенька з зелененьким. То це я тільки перев'язувала і перев'язувала рукави, але все це в мене відчуття відв'язання цього джемперу дуже приємне і легке. От я наче при тому, що я там тут дещо перероблювала в рукаві, все одно воно в мене якось легко. От задоволенням. І я вважаю, що це в першу чергу через кольори. Вони дуже такі приємні. Мені приємно було від початку до кінця все це в'язати, ці смужечки. То такий колір, то такий кольор. Якесь задоволення я прям. І тут таке прання. Ну, я дуже засмутилася, чесно скажу. Я не завжди перу зразок, але в цей раз я зразок попрала, і я не відчула, що він якось фарбується, взагалі такого не було. Так, пряжа, тобто зразок, він трохи роздався, це було видно, але отак, щоб він так віддавав колір, я не зорієнтувалася тоді. І взагалі я майже весь свій виріб зв'язала, і вже тільки під кінець в мене оцей палець почав фарбуватися. Якась дивна річ, але з однієї сторони я рада, що він мені хоч якось показав, що з цією пряжею треба бути обережною, бо я б взагалі зробила, наприклад, 40 градусів воду, і тоді я не знаю, що б я робила з цим.
І ще одна дивна річ пряжі – це те, що в неї великий вміст та крило. І коли я вже перейшла на велику площину в'язання, я відчувала це. Він не скрипів, але я відчувала, що там багато акрилу. Після прання в мене відчуття, що там багато вовни. Така сухість з'явилась, от і до тіла пряжа як була приємна до прання, так і після. Але от зараз я якраз не акрил більше відчуваю, а саме те, що це піввовна. Тобто цю сухість вовни я відчуваю. Але по формі, я скажу, це просто зебес, це те, що я хотіла. Я вже зрозуміла, що це моя форма, тобто я вже навіть не хочу чогось шукати, бо в мене був дуже великий такий життєвий шлях підібрати свою форму. Коли всі в'язали, а я тоді тільки навчалась оці прості такі прямокутники, вони мені зовсім не йшли, тому що в мене не та фігура, знаєте, яка гарно виглядає в цих прямокутниках. А от ця форма, тобто я не хочу, наприклад, посадку по плечу, і мені хочеться спущений рукав, але спущений рукав мені якось не гарно йде, і оцей реглан – це просто для мене така знахідка. Мені подобається, що все це дуже вільно. Я недавно в'язала сірий джемпер, чи светр з таким під горло прямо. І в мені там дозволяла пряжа, я дуже, мені шкода, що я його також не зробила, в принципі, таким об'ємним. Я його ношу, я тоді весь час думала, щоб він в мене влазив, там, наприклад, в пальто, в куртку, і тому я його робила менш об'ємним, і я ще не врахувала там, що там нитка не, ну, як ця, не розправляється, не розкривається, не розлазиться, так? Вона навпаки, наче так підзбилась. Тут в мене от все так склалося, як найкраще. І тому я дуже задоволена саме по формі, по довжині, в джинсах і в інших брюках, і навіть зі джинсової спідниці це також виглядає гарно. І, ну, я дуже задоволена так ось. Але я розумію, що наступне прання, а прати я люблю часто, якщо ви мені порадите щось в коментарях, я буду вам дуже вдячна, тому що я розумію, що це проблема. Дякую вам за увагу, буду чекати ваші коментарі, вподобайки, підписки, якщо ви ще не підписалися. До нових зустрічей, у нових відео. Всього вам найкращого!